Дар'я Альошкіна захопилася мистецтвом ветенанок 10 років тому, після того, як пішла у декрет. Каже, робить їх за традиційною схемою. Складає папір вдвоє, наносить малюнок і вирізає ножем. Всі тут ветенанки представлені за традиційною схемою – згнання паперу вдвоє і відкривання. Тобто така своєрідна магія, що ти до кінця не знаєш, що вийде в цілому. На одну таку роботу потрібно від 3 до 5 днів. Найбільша ветенанка на виставці – довжиною 3 метри 30 сантиметрів. Дар'я Альошкіна розповідає, що в своїх роботах використовує як традиційні символи та орнаменти, так і фантазію. В роботах часто використовує образ жінки. Дуже близька мені тема жінки, тема берегині, і якось мені її хочеться показувати, я їх всюди вплітаю в роботу, майже в кожну роботу передаю такий якийсь образ, образ берегині, можливо, якийсь такий своє внутрішнє, якесь таке жіноче. І тут вони різні, ми бачимо, тут є жінка-ангел, жінка там муза літератури, ну от різноманітні такі образи. Також ми знаємо, що писанки зазвичай писали дівчата, і тому я так в писанках всюди дала в центрі жінку. Гордій Старух – чоловік мисткині. Він майструє ліри та відновлює мистецтво гри на них. Грає як автентику, так і власні мелодії. Над музичним оформленням відкриття виставки «Магія паперового мережева», розповідає чоловік, розмірковував довго. Я якраз сьогодні так акуратно підходив до плейліста, тобто я буду виконувати такий кант з Полісся, прийшли до Триянголи, ну якби до цього простору треба щось акуратне. Потім заспіваю одну лемківську, це якби з мого, з дідової скрині, скажімо, пісня, тут мого діда Еммануїла Міська є дві роботи. Присутні дуже, насправді, приємно було їх тут побачити. Тобто, таку от пісню ще заспіваю. І заспіваю рекрутську «Дубе». Директор музею мистецтв Прикарпаття Василій Романець каже, що ветенанка вражає так само сильно, як і вітраж. Об'ємність робіт поєднується із контражуром та грою кольорів і контрастів. Василь Романець вважає, що мисткиня змогла народний промисел перетворити на мистецтво. Хотілося познайомити нашу громадськість, наших художників, митців про те, що як людині вдалося з виду художнього промислу, який вимирав буквально, зробити так, підняти до рівня мистецтва, яке на сьогодні вже побачило майже більшість країн Західної Європи, там Південна Азія і Штати, Канада, всюди роботи цибули, наскільки воно свіже виглядає. Сергій Костенко на виставку потрапив випадково. Розповідає, що приїхав до Івано-Франківська з Запоріжжя на екскурсію з сім'єю. Зацікавились музеєм мистецтв і прийшли його оглянути. Каже, ветенанки раніше бачив, але не більше за альбомний листок. Перший раз таке бачу, ну, культурний шок, скажімо так. Це неймовірна праця. Я навіть не можу уявити, скільки часу на це потрібно, і така майстерність, ну, для мене це шок. Виставка триватиме 3 тижні, після цього роботи виставлятимуться у Кракові. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.